Тернопіль протягом двох днів приймав пластунів майже з усієї України. На спартакіаді з волейболу, баскетболу, футзалу та гандболу вони визначали, хто найсильніший. Як проходили змагання, бачила наша знімальна група. 13 років поспіль вся українська спартакіада пластунів проходила в Івано-Франківську. У 2013-му вперше відбулася у Тернополі. А минулого року захід відмінили через політичну ситуацію в країні. І вже цієї осені Тернопіль знову зустрічає гостей. Ми залучаємо як партнерську допомогу, так і своїми силами, тобто учасники так само здають вкладку, ми їх забезпечуємо проживанням, якщо їм це потрібно, забезпечуємо харчуванням і взагалі належними умовами для того, щоб перебувати тут цих два дні. Загалом прибули близько 50 команд, а це майже 500 учасників. Назар Хорос приїхав з міста Рудки, що на Львівщині. Грає у команді «Хортиця». Досвід у таких змаганнях уже має. До таких змагань ми готуємося біля року часу. І це найважливіше – це є згуртованість команди, зіграність, передача, щоб кожен гравець відчував свого побратима. І, звичайно, дух, бойовий дух команди і бажання перемогти – це найголовніше. Назар каже, що на Львівщині все більше молоді йде у спорт, бо розуміє, що це модно і корисно. Багато чого відкривається, нових клубів, хлопці займаються різні бойові мистецтва, і спорт, і баскетбол, і легка атлетика, важка. Люди тренуються, багато українців збувають перемоги на світових різних змаганнях різного класу. І це дуже великий плюс не тільки для Львівської області, а для цілої України. А Роман Кулінець прибув на спартакіаду з Вінниці. Конкуренції не боїться, але зауважує, що достойних суперників немало. Конкуренти дуже серйозні. Важко те, що я з іншого міста і на тренування не вийшло приїжджати, тому відчувається якась мінімальна незіграність команди. Але суперники сильні, от можна навіть зараз подивитися. Червона калина подає, як правильно грати. А найупевненіше почуваються тернополяни, бо грають на своїй території. З іншими командами товаришують, проводять їм екскурсії містом, але перемогу віддавати нікому не збирається. Навпаки, як господарі змагань, намагаються у спорті показати себе з найкращої сторони. Оці, що там далі, дуже здорові, і вони нагнітають на решту, бо вони займаються спортом, це така спортивна команда, а це все любителі, вони професіонали. Суддя змагань Володимир Газелишин розповідає, що всі команди викладаються на повну, тому змагання насичені. А головне, все проходить мирно, без суперечок та порушень. Рівень досить непоганий буде, думаю, що буде трошки нижчий рівень. Але є люди, які видно, що вони займаються, що вони тренуються. Особливо їм тільки сподобалася ця гра, що грали чорні хлопці і інструктор СТС. І видно, що інструктор СТС досить на такому високому рівні, гарно грають. Хлопці спокійно ставляться, без криків, без всяких таких великих-великих амбіцій. Все дуже спокійно, все дуже дружелюбно. Для найсильнішої команди приготували спортивний інвентар для подальшого розвитку.